7777. Ну що, чат, ви думали, що що? Що це вже все, кінет, вже все? Можна йти натиснути плей і грати доту? Ні. Доту треба буде додивитися до кінця, лишитися тут на цьому стрімі. Лишитися тут на цьому стрімі. Друга гра, Gaming Gladiators і Liquid. Все, що вам треба знати, за мікрофоном я і за мікрофоном ще Михайло. Так, як його не було, в нього дві штрафних. Михайло, розповідайте, як воно? Штрафні що? Чарочки чи що треба зробити? До чарочок ще поки, ну, далековато. Чисто... Марсі на ФП від Liquid. Так, так. Щось мені, я дивився гру, мені дуже не сподобалося взагалі, так, що я бачу від гладіаторів останнім часом. Якась така в них. Знаєш, вони от повернулися на рівень очікувань своїх на початку цього взагалі сезону глобального. Коли всі побачили цей сквад, і такі, типу, ну, це щось там на виживання в Європі. І от вони щось грають, знаєш, саме на виживання в Європі зараз. Запах решафла, можливо, в тебе є? Та ні, ну вони ж на інтернешнл відібралися. Марсел Андроїд. Оце роздрафт, так роздрафт. Ну, все, якби можна, як думаєш, варто дивитись далі? Я думаю, да. Думаєш, да? Я щось... А мені взагалі подобаються герої поки що у гладіаторів. Ну, мені теж, я... Чи ти казав, типу, тренд паки в них беруть у Лондруїда, все? Ні, мені... Де? Я фанат Трента, але, не знаю, Матумба на ЛД, не знаю, рідко програє. Це факт. Це як Койква на Лондруїді. Хоча ти знаєш, от цікаво, так? Він нібито мало на ньому програє, ми всі про це постійно кажемо, а вони йому, наприклад, цього героя не беруть навіть на закриваючі другої фази, і досить часто буває таке, що... Ну, просто таке відчуття, що або ліквіди самі не хочуть грати з ним частіше, або він більш нішевий, ніж здається, хоча от ми бачимо, що зараз у першій фазі їх взагалі не чіпає. Це і факт. Угу. Ну, першу гру, як на мене, гладіатори там поганенько подрафтили, особливо ББА, який зайшов в БСа, який просто півгри простоїв в Руптурі. Це було не дуже прикольно. Та з Бріслом взагалі, ну, нелегко вигравати на корі, мені здається, згодом, так. Зараз, знаєш, я вважаю, що це крутий герой, але з ним небагато хто вміє от так грати, щоб прям кайф було дивитися на це, зазвичай це просто страждання якісь. Що, як тобі Марсі зараз? Грав Марсі хоч раз? Так, ну я... Геймплей за неї я знаю добре, там, ну, знаєш, я не впевнений, що це за герой, постійно в банах, і постійно фпшать, крута лінія, непоганий мідгейм, в тімфайтах набагато гірше все стає, тому треба якось розганяти свій драфт. Я поки що те, що бачив, що, ну, якось воно... не дуже працює, частіше за все. Ну, от з тих випадків, які я бачив, звичайно, в пабліку, то кор Марсі прям воно. А от супорт поки... Ну, от на лінія все класно, в неї класний цей кидок і так далі. Але от далі по грі вона трохи... Ну, трохи губиться. Треба блінк, треба багато шмоток. Де їх взяти, ну, четвіркою. Це зрозуміло, так. Якщо у тебе шмотки є, там багато героїв вже, знаєш, крутими стають. Цікавий бан Алхіміка, до речі. У нас Алхімік більше поки що в банах, ніж в піках. От я дивлюся в деяких регіонах. І у Східній, і у Західній Європі. Ну, особливо в Західній, звісно. Західна Європа, це мені здається, що найбільш алхімічний регіон взагалі був і є. Це МК-тренд, тобто це тренд четвірка, так? Все ж таки для ТОФа. Окей. Ну, мені здається просто, що у гладіаторів взагалі тренд це четвірка, зазвичай. Да, да. На селері зазвичай якихось таких... От в нього пул сильно відрізняється від п'ятірок. От в нього завжди мейн-герої це от Інчо Чен. І далі от зазвичай якась СМ-ка. Прям щось таким він грає. Але відносно непогано, хоча мені ЦМ-ка на 4 більше подобається, то що є можливість купити БКБ, а в БКБ вона може дуже добре ультанути. І тут, типу, в грі тренд пак. Ну, тімфайт в них класний, в них класні ультимейти. Тренд на ранній грі і далі класний, пак, відповідно, на 25-му теж суперкрутий з талантом. Ну, взагалі непогано. Я думаю, що стратегія Liquid навряд чи буде...
буде під собою мати те, що вони планують грати там 45-50 хвилин з Лондруїдом. Це не той герой. Він крутий в лейті, коли ти вже там, коли в супер-супер лейті, але до цього супер-супер лейта. Клас. Легіонка і ого. Так, це у нас що, може Некр якийсь? Ні, Некр Ліка. Це Дізраптор 5. Чи Дізраптор 4 з Легою. Може бути. І Марсі п'ятірка з Лондруїдом, наприклад. Можливо. Ну от мені Легіонка дуже подобається тут. Знімає колбу, знімає Сайленс Пака. І... Да, ні, ЛК класно тут виглядає. Але в Дізраптора Марсі є певні такі... Ну, Лікан забігає в них і все. Це факт. Ну, Марсі менше страждає. Марсі все ж таки і мобільний герой, і ну, вона більше сама ініціює, ніж там намагається вибіжити. А Дізраптор тут непоганий, може бути проти і Пака, і ЦМ-ки. Але, ну, але подивимося, як це на Дізрапторі теж один з моїх улюблених. Не знаю, Пака важко закрити. Прям важко. Ну, навіть середній роки і Пак легко доджить і це все. І Дізраптор трошки підвивалився в певний момент з мета через те, що всі плюс-мінус навчились швидко купляти БКБ. І ти такий стоїш, дивишся, а що мені робити? Закривати в файті одного героя, ну, таке. Хоча на ранню гру, от, типу, поки що немає якихось БКБшок і ескейпів, він дуже кльовий. Я б сказав навіть, що останній раз він вийшов з мети, коли йому трошки Thunderstrike понерфили, тому що навіть не дивлячись на те, що було вже багато БКБ, він просто приходив на лінію і тупо тебе бив постійно. Дуже важко було щось проти цього робити. Знаєш, я навіть пам'ятаю, і в пабліках таке було, і навіть в проплеї, коли просто приходить Дізраптор, у нього там 5-6 манго, і поїхали. Просто, ну, неможливо. Неможливо грати, і йому нічого для цього робити не треба навіть. Шарша трохи теж порізали, теж не дуже це. Теж не дуже. Раніше просто шарт відразу практично, ну, там з перших грошей. Пам'ятаю, соло купляв йому шарт і солар, і накидав на свого там якогось кора мідера, і воно прям класно виглядало. А потім щось і це підрізали, і ти такий, типу, Так, на стіні Джаггер. Тіні Джаггер і Кунка Войд. Окей, так, ДК в бані, темпларка не в бані, якщо хочеться щось проти пака специфічне взяти. Так, зараз ще буде є... цей, червоний Ембер, ні? Для Мікі. Може бути Ембер, так, спокійно теж. Я просто накидаю варіанти. Треба може ще якийсь інвокер бути. Інвокер. Квасвекс може бути, Лікан довго купує БКБ. Щось таке. What? Це мідова. А, ні, зачекай, це мідовий Лондруїд. Лондруїд мідовий. А, так Матумба піде в мід. І Мікі буде грати на Свені просто. Да. Нормальна тема. Або, можливо, Свен поганий герой проти Лікана. Да. Або, можливо, це Свен якийсь а-ля супортерської якоїсь позиції, чисто такий з Варкрайчиком. Ну, тоді це мідова Лега чи що? Чи Марсі? Та ні, ну, я думаю, що все ж таки занадто, це просто Фенкор і мідовий друїд, так, і все. Мені, до речі, подобався Некр тут, але вже його не засунеш особливо в цей драфт. Да. Некр в попередній грі супер шикарно зайшов. Вони там лінію з МК постояли просто як, не знаю. Є ще якийсь МК для дурачо, але мені не подобається дурачо на МК, але він тут непогано виглядає. Да, була там в них одна гра. Де була максимального рівня руїна. Ну, буває. І не одна. На мейджорі навіть не одна була. Мені Войд ще подобається, але кнопка в КД велика. І треба часу багато. Тімбер класний. Хоча, ну, може, не... Ні, а Тімбер в бані, без різниці. Ну, це якщо ми розглядаємо Лікана на кора, а я, чесно кажучи, б не розглядав. Я просто дивився б на першу позицію. Що а чому? Так, дивись, так, там є альтернативний білд, не через кріпів. А типу, ну, через Сейбер. Це просто ейс на Лікані, і дурачо буде грати на чомусь там, типу, фантомки якоїсь. Ну, мені так здається. Може, Урса якась. Урса найс виглядає. Інрейдж дає цей дефенс тобі. Ну, ПА теж непогано. Але, блін, як в ліквідів дуже жадно. От прям нереально. Всім три гроші. Супорти взагалі будуть голі, як церковні миші. Там Дізраптор точно з Марсі не доб'ють ніде кріпа.
Лондруїд все виїдає, ЛК, Свен так само. Нібито і так, але ЛК все ж таки це герой, який екшен створює на мапі. Ну, і але... якщо у Лондруїда нормально пройде лінія, ну, а якщо він піде в мід проти Пака, то має бути непогано все, Пак йому нічого особливо не робить. Так, а він нормально має пройти лінію. Тут не те, щоб йому якось, коротше, душили його. Хоча і ПА виглядає не настільки погано. Якщо їй десь прокне Куб де Грейс, і вона там в одному-двох файтах непогано поживе і когось вб'є, то для неї тут теж не особливо. Хоча є ЛК, і може заберти, то 2 секунди лишається в гладіаторі від це. Дуза. От таке от рішення. Слухай, ну, взагалі, драфт дуже солідний, ні, у гладіаторів? Ну, класно, мені не подобається оцей сетап, типу, Лікан ніби який хоче побитись піти, а Медуза така, ні-ні, я постою. І потім, коли вже Лікан не особливо бойовий, Медуза така, ну давайте битися. Ну це з одного боку, а з іншого боку Лікан все ще, ми ж з тобою пам'ятаємо, там так Лікана 30-33. Все ще є кріпи, все ще є аури, там якась кераса, все так само корисно буде. І тут, знаєш, мені здається взагалі, що головне для Дузи це от які сапорти і наскільки вони добре можуть протектити. Коли у тебе CM тренд, ну це дуже круто. Так, ну і ніяких сюрпризів. Ну, окрім того, ну це інсейні на Дізрапторі. Подивимося, як вони лінії розставлять зараз. Тому що комусь прийдеться йти на лінію 2 мілішники, так? Тому що тут і Свен, і ЛЦ мілішники, а у тебе є Марсі. Тому мені здається, що можна просто Дізраптор Свен лінії робити і ЛЦ Марсі. Це 4 CM, до речі. 4 CM. Так. До речі, не знаю, чи ти бачив це в попередню серію. Сказав, о, блін, не забувся. Хто в нас грав на Клокверкові? Ой, що солотіло. А, Найн. Ой, Найн. Найн сказав, що він 2 гри зіграв в пабліку на Клоку. І сказав, типу, ну, можна взяти. Хоча, каже, я думаю, що цього недостатньо, але го візьмемо. Просто 2 гри в пабліку зіграв Клоком. У нас в цій награ? Да, давай сюди зараз, нормально. Хукшот, ракетка, Когі, поїхали. Та слухай, тут знаєш, така ситуація в Європі зараз, що є декілька колективів, які все для себе повирішували, ментально, психологічно дуже спокійні, я думаю, що можуть собі таке дозволити, знаєш, і плюс, ну, зрозуміло, що гравці такого рівня, ну, він спробував, що там, Клок, там, важкого нічого особливо немає, а я думаю, що за все життя Найн награв на ньому нормально, так? Да. Чат, вам не вийде, можете не починати спамити, я прибрав рамку, вдруге. Йо-майо. я горжусь собою. Це було тут, знаєш, про Лікана просто така ситуація, що мені здається, що все ж таки темповий Лікан, який не скейлиться ніяк, це більше все ж таки про Лікана першої позиції. Лікан трійка, так, ну, може там, знаєш, це там не найкраще, це там не якийсь тайд, чи не якась там енігма. Але це все ще непогано, і це все ще там, ну, якщо у тебе вистачає всього іншого, що не пропонує Лікан, наприклад, там, Лікан не пропонує контролю, так? Лікан, ну, не те, що пропонує якийсь неймовірний тімфайт, він просто може там вирізати сапортів чи якісь цілі. Так, а що Ейс вирішив, що йому не треба тапок, і він блін, собі які... купив. Подивись на бот, які ліквіди генії. Просто вони прибігли в 3 сокирки і глянь, що зробили. Це непогано. Так, ну, непогано. Насправді зараз, типу, це не супер критично, але це дуже неприємно, типу, цим трентом. Типу, ти витрачаєш просто декілька перших хвилин, поки нові дерева знов реснуться, от. Але в загальному це все одно неприємно. Типу, це така гидка штука. І вони от далі це продовжують робити, просто косити все підряд. Ну, Солері спробує забрати от руну, що вони не підуть. У цьому плані, знаєш, мені здається, що Ліквід може не обов'язково найскіловіша чи там найсильніша команда світу,
але у них, знаєш, от саме ігрового досвіду і розуміння, як грати проти будь-яких майже героїв, ну, блін, у них тут, якщо подивитися, просто досвіду на всю команду неймовірна кількість. І у кожного гравця свої якісь там сигнатури є. Ну, тут, якщо подивитися, так, у Мікі свої сигнатури 100% і на першій, і на другій позиції. У Інсейні він другу гру грає там. Ну, Дізраптор не така сигнатура, все ж таки Оракл – це от його, мабуть, історично головний герой, так? Зай, взагалі, це гравець, у якого, здається, що немає не сигнатур. А Боксі, от ми дивилися останню серію, мені здалося, що взагалі Боксі набрав неймовірну форму на четвірці зараз. І це взагалі людина, яка там рік тому грала на трійці, і там, і коли вона грала на трійці, інколи вона викочувала там якогось інвокера на четвірці. Ну, тобто, ці люди знають про доту, мені здається, майже все. Знаєш, і тому ну, такі будучи... от приколи від них треба чекати. В команді з Попієм теж набралися, я думаю, всяких знань, це точно. В якийсь момент я говорив з ЛТВ, він казав, що Зай, от в пабліку, один з гравців, в якого Версаліті одне з найбільших. Типу, він бере от там практично не на рандомі, а такий, хоче зіграти цим героєм. І не то, що він щось там тренує. Він просто взяв героя, і в нього там Версаліті 9. Деякі люди там спамлять 3-4 герої і постійно їх там, ну, відносно тренять. В нього 9, тобто він з 20, вона раз з 20 ігор міняється, він там 20 ігор зіграв і там 17 різних героїв. Ну, типу, і він на кожному герої дає якийсь імпакт і щось робить. Я дивлюсь, то Целері от Зая душить максимально, прям... Це... Ну, враховуючи те, що Зай взагалі граєш там, ну, 7 чи 8 років на просцені, він був... Чи на 14-му, чи на 15-му інтернешнелі він був в топ-3. Тобто це вже ну, було скільки часу назад, так? І він все ще минулого року був в топ-3 інтернешнелу. І він пограв так і з Попієм, він грав і в EG, а Матумба грав і з Попієм, і з Курокі, і з багатьма іншими гравцями, у яких теж були там свої сигнатури. Ти, звісно, багато чого можеш зрозуміти з цього. Ну, а у нас поки що досить рівний початок. Ну, попередня гра теж така була. Знаєш, ти дивись спочатку, оп на боті, Селері. Ну, немає, що діспоуза в боксі, в принципі, тренд відійде. Перша гра теж така була. Вони там відносно так пасивно стояли, просто щось тим харасили один одного. А от потім нормально, ліквіди набрали артефактів і там просто понеслись. Ну, лінія душна все одно на боті. Оп, медуза. До речі, напад іде. Ну, особливо нема чим продовжувати, ні, просто там 10 сіків ще у Зая. Ну, подивимось зараз. До речі, вже немає стіків, вже немає стіків, і є на другому рівні Лівін Армор. А він не я попав оце мені, чи мені здалося? До речі, діспоз, Боксі, там, ой, ну він мав його вбити. Там просто було дуже близько, ну можливо Селері за це помре. Можливо, неможливо. Інвокер, Санстрайк, інвокер. Немає інвокера в грі, але Зай біжить далі, і це First Blood. Ой, ще можна це... до речі вбити тепер. Дабл кіл First Blood. Взагалі буде ідеально, так? Чи ні? Ну, до речі. Та ні, повинні, повинні. Ну от, ми з Тамарою ходимо парою, поки трійка-четвіркою ліквідів гарно працюють. Ну, до речі, знаєш, не дивлячись на те, що зазвичай все ж таки зараз люди намагаються взяти якісь лінії, там збалансовані рейндж мілішник, але саме з Легою можна добряче так лінію побити, особливо проти мілішників, але проти рейнджів теж, якщо помилки йдуть, то це можливо. Так. Ну, в топі добре Мікі фармить, там цемочка так підхарашує його, правда така цемка. Ще, напевно, з ліканом і нормально. Ну, зазвичай, типу, класно, коли в тебе нова і цей, і колба, є фростбайт, багато демеджа, але, в принципі, йому достатньо, щоб от харасити. І все окей, всі фармлять, все кльово. Єдине, от, що там медуза на боті померла. Не дуже приємно. Так але принципі. У Зая є шолом, але все ж таки, ну, ХП замало зараз, тому, до речі, є якийсь час, щоб... комфортно профармити тут. Взагалі, от, найголовніше питання, мені здається, що останнім часом до гладіаторів, це саме як грає Антон Дурачьо, тому що був період, коли він виглядав дуже непогано. Навіть я б сказав, що у деяких іграх дуже круто. Зараз він виглядає як людина просто, знаєш, яка тут... Ну, незрозуміло, як опинилася в команді, яка там в топ-4 мейджора виходить. Тому що постійно загули якісь, постійно помилки досить серйозні. І при цьому в нього завжди круті білди, дуже непогане розуміння, там, знаєш,
в цілому доти, що робити, але от саме бути? Виконання, саме виконання чомусь останнім часом трошки. Ну, не знаю, в загальному команда раніше ж краще грала. Ну, ясно, що, можливо, не знаю, це в першу чергу йде від нього, десь він, не знаю, можливо, трохи в якомусь тільті, ще щось, і воно афектить на команду в цілому. Ну, але... Тут не зрозуміло, чому бути в тільті, тому що вони на Інтернешнл відібралися, якщо якісь, все, може, особисті причини. До речі, у Ейса приємна так лінія йде, якщо подивитися, у Лікана плюс 400, а так-то у Лондруїда вже на 500 більше. На міду, сорі. Пак, ставить койл, бум-бум-бум-бум. Фір непоганий, бум, і вижили. Добре, добре. Він, це ж, до речі, на сайдкік в цієї, в Марсі. Ну ладно, це на 25-му, але там теж є БКБ. Коротше, спел просто дуже схожий на прес-атак Легіонки. Я ще тільки зараз зрозумів, що якщо цих два спела вдягнути на Сумона Ландруїда, це взагалі якась жесть буде. Ну він там... Ну це круто, але це 25-й рівні трійки та четвірки, тому, знаєш, якщо воно до того дійде... Та ні, навіть без цього виглядає все одно сильно. Багато демеджа, багато атак спіда, лайфстілу, прям прикольно виглядає. Ще якийсь солар зверху. І теж було би круто. Так, але Солар зараз от... Солар, на жаль, майже ніхто не збирає, не до нього, є артефакти покраще, і моди на нього немає. Але це все ще тиск на мід, все ще страждає тут. До речі, кидають його диспоузом знову, але він полезі трента і, в принципі, відійде. Окей, окей, підсейвлює все-таки. Не качає селері тут лічсіт, розуміє, що в Легіонки є преза атаки, в цьому просто немає абсолютно ніякого сенсу. І грає в більше такий дефенсивно атакуючий білд. А так то. Ну, проти Легіонки все одно не дуже приємно. Тебе. Та звісно, ні, це просто мінус спел, навіщо воно тобі треба. Причому такий дуже якісний спел, так то під ним легко файтитись. Інколи буває таке, що тренти взагалі грають в два, вони беруть ліч сіт, а далі просто максять армор. Ну і залишають взагалі в два ліч сіт, але тут зрозуміло, чому. Це не береться. Напад на Трента, і тут підходить ще Матумба. Будуть намагатися вбити під дуель. І є дуель, і є виграна дуель. ТП одразу від Дурачьо. І це буде вежа. Це буде вежа, на яку відповісти важко. Там в мід зміщується боксі, але у Бума вже є койл. Тому боксі треба бути обережним, просто експу заробляти. І... Він, скоріш за все, не вб'є, тому що в боксі є капля. Ну і тепер треба от навіть койл поставити, 400 хп, в нього було би 6 стіків, ну занадто багато все одно вибивати. Так, але боксі все так, і боксі запротектив вежу свою нормально. В боті, оце головне проти Трента, так? Якщо ти вже починаєш бити вежу, треба її добивати. І з цим непогано може впоратися друїд. Намагався тут селері заденаїти, не вийшло, все чітко. І ліквіди добре починають. Лондруїд взагалі себе почуває супер круто. Єдине, з чим треба вирішити питання, це от зі Свеном, у якого все ще 5-й рівень. І все ще, ну, дуже небагато. Але тут на Мікі взагалі гра може не будуватися ще тривалий час. Враховуючи те, що він помирає зараз. Тут ще пак прийшов, навіть коли не буде сайт. Як тобі той варіант, що він на Мікі замаксив стан? Там особливо просто скейлиться тільки демедж. А я думаю, що демедж і кулдаун. Я думаю, що так це... чекай. Глянь на білд Свена. Це блінк просто. Це буде трійка Свен. Ну, типу трійка Свен. Да. Тому там в боті вбили, до речі, Трента під ще одну дуель. І у Зая вже 20 шкоди додаткової. Що приємно, звісно. Деякі легіонки бігають з 20 на 42 хвилині часу. Таке в проплеї це абсолютно нормально. Ну, це взагалі в проплеї не часто вирішує щось, так? Тому що ми розуміємо, що ці плюс-мінус 20 шкоди, ну, на фарм більше впливає. Так, це круто допомагає, до речі, знаєш, там, не давати саппортам просто помирати за щось там, що їм здається корисним, а ти такий, ні, це буде плюс дуель, тому саппортам треба обережніше грати, і це Трента теж стосується. Так, ну там вже знесли по одній вежі, ейс там скріпом в топі, зараз собі буде фармити ліс. Ну от питання зараз, якщо Матумба піде пушити мід, як вони будуть це дефати? В пака, в принципі, і койл, але ну все одно, треба шип-шиф на лікані, ейс в топі, рути, рейс, не треба рутів, тут є диспоуз, ну і вб'ють його. Ну от, типу, це, до речі, другий раз, от він в попередній грі,
Ну, він фідив на Донбрейкері, тому що він от біля Т2 стоїть, качається ворожого, коли є Т1, Т2, його просто знаходять, вбивають. Він багато навмирав. І зараз така сама ситуація. В нього там, ну, один варт, і то такий, типу, глибший біля свого... Біля своєї бази, він там один стоїть, качається, ну... Таке собі, 33-й такого не робить, 33-й там вовків розводить, віжен собі дає, щоб його якимось там хтось не напав, не вбив. А тут він занадто так халатно зіграв, як на мене. Ну, 33-й і найкращий самонплеєр, мабуть, в Європі 100% у світі, можливо, так? Так, тому... згоден. Буде мінус СМ-ка знов. Я от, знаєш, ми з тобою говорили про те, що жадібний драфт у Ліквід, але Мікі, який грає оце, саме через цей блінк із цим станом, це ж, до речі, ну, якщо от подивитися, ти бачиш Лікана, це супер нелогічно. Але тут питання не в тому, що він намагається відповісти на те, що планує робити Лікан, так, в тімфайтах і так далі. Тут питання в іншому. Тут у них є стратегія, і треба, щоб хтось додавав там контролю і відігравав як трійки. Ну, от і вони так її і буде робити. Притримуються, правильно? Так. Ну, і я, правда, знаєш, інколи буває таке, що, типу, ідея є, а реалізація... У Селері. Селері Діспоус. Непогано він кинув на Медузу, застанов її, непогано стати штурм. Потрошки не вистачило ліквідам для того, щоб когось там подобувати, тофу колбу на Сумона. А чого він кінетик не поставив? От а він не зміг, питання? Не зміг. Я так розумію, там пак напав на нього, чи Сайленс, чи що-небудь. І він не зміг. Інсейна, бігти. Ой, ну фейса так... повертає, і ліквіди виходять. Так, це суперово для ліквідів. Здається, що краще в таких ситуаціях, коли вже Медуза ультанула, краще тобі все ж таки спочатку дати кінетик, а потім вже статік якийсь. Ну, але як вийшло? Моя ставка на те, що там пак просто дав йому сайленс, і він не зміг кінетик поставити. Може бути. Але зараз в ліквідів все чудово, вони можуть напасти. Нема там взагалі кнопок ніяких. Ну, є койл, але ну таке собі. Одним койлом не дефнуть. Там нема... Оп, цемка. Там. Семка в мінусі. Так. Range Dispose цього це настільки неправда і обман, тому що ти наводиш на нього там оце коло навколо Марсі, ну нереально маленьке. А коли ти дивишся, як вона кидає героя, то таке відчуття, що не знаю, з якої ренджі. Ейс. Так, боксі, біжить, дали собі мовспід. Ага, вирішили відразу дуель, а чи буде дуель? Ну, дуельку не заробить, але ейсер... Це неважливо, це неважливо. Там все одно все ще... До речі, прикольно, у Зая армлет да. у цій грі. І Soul Ring, багато таких проміжних айтемів, але... Така в них гра халявна, знову ж таки. Ну, типу, це ми з тобою сидимо, багато речей гадаємо, да? А вони тут прекрасно розуміють, що відбувається. Дізраптори з'їли кріпи просто. Є таке. Ну, питання в тому, що все ж таки ліквідам набагато більше є, чим грати. От зараз Мікі... Я все ж таки вважаю, ти знаєш, я от може не правий. А, він взагалі Владмір збирає собі на свині. А, не взяв цей, да. Ага. Блін, ну це якийсь хаос все одно. Мені здається, що воно зайве було, знаєш, оцей вимакшений стан. Що він йому дав? Тут з'являється Марсі в топі, але вбивають вже Свена і... Поки що рятується боксі. Ну... Я просто не розумію, що дає цей стан, що тобі не дає кліф, з яким ти можеш хоча б профармити увесь топсайт швидше і вже вийти там на інші айтеми. Ну, це, власне, перше, що я хотів тоді сказати, тому що стан там скейлиться на 0,6 секунди. Ну, тут в ліквідів, якщо вони або дуелять, або кидають героя, або повертають, він і так помирає. Тобто цього стану, ну, таке. Ну, я теж не, я тільки побачив це, я такий, ну не знаю. Мені все більше і більше подобається Селері. Позиція, в якій знаходяться гладіатори, ну, вбивають через тут тренда. Так, Ліонка чимала, але... До речі, на міду, Глімс встигає, до побачення. Крути, стан. Є ефір, добре, і б'ють ще її. Але це вже приємно. До речі, було головне не помирати, а помер він, а вежу теж вбили, тренда вбили. Може Рошана? Да, чого ні? Чи ні? А є? А ні, що Владмира немає. Він респект. Просто питання, чому пак в топі, а і Медуза така, пака немає, я вийду по дефою, мене навряд чи вб'ють. Типу, така логіка була, чи я? Я думаю, що там розрахунок був все ще на те, що може допомогти якось Селері, а тут і Селері вбили, і тебе вбили. Так він бачить, що Селері вбивають за дуельку, яка висить там 4 секунди, і ти ж можеш відійти. Ну, так, окей, уже в той момент і напад почався. Так, тут смоук іде, три герої в ньому. Знов що Мікі буде страждати від цього. Ну от у цій конкретно грі
мені здається, що вбивства Мікі вони вирішують небагато. Тому що зрозуміло, що з таким Свеном, ну, я думаю, що у Ліквід тут буде віконце зараз там хвилину 10-15, а далі буде дуже важко і треба буде вже чекати, поки у Свена з'являться там айтеми жорсткі і коли друїд вже там, а далі буде час медузи. Ну там з 25-30 по 50, мені здається, що тут буде час медузи. Ні, я теж згоден. Свен тут виступить бафом, можливо, візьме ще таланти на Варкрай. Просто коли оце все об'єднається, Легіон, Калондроїд, Сайдкік на Марсі, Владмір і Марс, я не уявляю, як Гладіатор має це пробити. Ну от просто без поняття. Це скільки армору, лайфстілу, бафів так на топі. Так, чіпляють пака, можуть спробувати його вбити. Тут чи вистачить шкоди зараз? Має вистачити. Його викидують зі статіку, але нормально розмінюється на Дізраптора. Ейс. Ейс, коли вбиває Дізраптор, до речі, вже нікого не боїться, тому що його ніхто не може зачепити нічого. Ну, але і він далі, він не б'ється. Марсі біжить, може відстрибнути. Селері, ну, а, дуельки немає. Має бути мінус Селері, все одно. Тут забагато шкоди у Легі. Ні. Ну, можливо... О, хаста! І пішов! Нормально. Класно. Ну, везе тим, що везе? Швидке дерево. Топі тим часом може впасти вежа. Працює над цим Матумба. Можна повертатися знов зараз, тому що нікого там немає. Дезоль, до речі, йому пролетів. Виглядає як Рошан. Виглядає, так. Да. Ми розуміємо, як це виглядає. Так, а що медузу, до речі? Медузи, ну, манта, але ще не так, щоб... Ну, от манта Скаді, вона тоді може спробувати. Але, знову ж таки, як вбивати всю ворожу команду? Там от Дізраптор буде ще от страждати. У нього 0-2. Ну, бо це Дізраптор, що ми хочемо. 1000 хп, 4 армору. Але... Все одно, ти знаєш, будь-яка бійка, яку ти програєш на боті Radiant десь, і все, і далі виграти буде дуже важко, тому Ліквідам потрібно вежі забирати, їм потрібно Рошана забирати обов'язково. Мікі втратив респект свій на 2 хвилини. Це неприємно так-то. Крутий білд у Мікі, в респект, блінк Алібарда. Виглядає круто для цієї гри. Та, ну от дивлюсь на Симона, там просто на ньому висів сайдкік прес за атак. Там ще баф від барабанів. Дивись, просто бум-бум-бум-бум-бум. 17-та хвилина. Кожен раз кричу з того, коли валви кажуть, так, ми апнули Рошана. Там йому і армору дали, і хп дали, і все дали. Вам тепер, ну капець, як важко буде його вбивати. Ну, мені, чесно кажучи, дуже подобається, як зараз забирати Рошана можна. Ну, типу, знаєш, це майже ніколи не проблема в пабах. Навіть я там, ну, я розумію, що в пабах я не можу умовити інколи свою команду просто забирати, коли він фрі, а в проплеї, ну, такий от об'єкт, треба контролювати там, так, свій зір, і треба відчувати моменти, розуміти, що у суперника є. Як думаєш, оце коли були, ну, ці здогадки багатьох людей про те, що хочуть в доту теж додати ще плюс одного моба, типу, як в волі, от. Типу, не Роша... ну, щоб був Рошан і ще один якийсь моп, але чуть поменше рангом. Як ти думаєш, це сильно б покращило гру зі сторони глядача і, можливо, гравця, чи навпаки більше якось не ну, знаю. Ну, я не знаю, там просто питання в тому, що в Лолі там, так, там 2 об'єкти, але вони досить різні. І там, ну, було 10 років майже так, що там взагалі, там, знаєш, був спочатку один об'єкт, а далі там з 25-ї інший об'єкт, так, на мапі. Ага. Потім вони це змінили, і це дуже ритмічна гра. Тобто, у тебе там, знаєш, кожні 3-4 хвилини тобі треба йти щось робити. В доті все ж таки це не так. Чи це погано, чи це добре, це просто інакше. А як воно, знаєш, це ж завжди від реалізації залежить, тому... Я не знаю, знаєш, от є таке відчуття, що... або там Ice Frog планує якийсь просто неймовірний патч. Там десь після International чи щось таке. Або він, знаєш, дивиться на доту і такий, оце так, як я хотів, тепер треба трошки балансити. Але от мені дуже подобається зараз. От знаєш? Зараз, так? Да? Ну, от як ти, ну, як на мене, просто те, що великий шанс, на жаль, як на мене, є того, що наступний інт буде гратись, на, грубо кажучи, на тому самому патчі, що грав з попередній. Як на мене, це прям, ну, не знаю, жесть просто. Це, як на мене, це супер погано. Ну, типу, глобально ж там якісь хотфікси, грубо кажучи, маленькі виходять, щось там міняють, але ж гра суто то не змінилася. Ну, типу, всі роблять одне і те ж саме.
Можливо. Можливо, можливо. Я погоджуюсь. У цьому сенсі так. Але, ну, знаєш, мені здається, що тут питання до розробників, тому що просто, ну, дотерам частіше хочеться, щоб виходило щось таке глобальне, що міняє гру, а може, знаєш, Valve там намагалися зробити якусь ідеальну доту. Навпаки, типу. І от нарешті їм, знаєш, здається зараз, що от оце воно, оце от як треба, щоб була і щоб виглядала дота, чи може там, знаєш, у них є кудись інші ресурси уходять. Але, ну, оці ресурси на доту плюс краще все ж таки на патчі, я вважаю. Максимально погоджуюсь. Оце за 150 тисяч шардів оці ефекти неймовірні. Класно, я, ну, подивився, так, дуже бачу, сподобалося. Дуже шикарна штука вийшла, просто 10 з 10. Я такий глянув, думаю, ну все, швиденько запустив, собі теж захотів. 21 хвилина. А що робити? Сторони немає. Там Гліб витратила на Т2, і зараз просто мінус сторона. Медуза! Гліб! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну, мінус бот, 21. Це ж... Ну що це? Ну, типу, ну... Це Лондроїд. Це Лондроїд. Та це само собою. І це, і ти знаєш, я б не сказав, що це прям остаточно жахливо для гладіаторів неможливо грати. Взагалі, вони просто занадто швидко втратили сторону. Вони могли б втратити сторону просто там хвилини через дві, а так все ще є Єгіс, і він все ще є хвилину. І тут ще й вже ведмедь так чіпляє медузу, дуза виходить поки що на ультімейті, але... До речі, з'явився Солар. Про який ми з тобою. Ну, з Трентом просто дуже зручно з лівінермором кидати. І якщо він доживе до 20-го левела, дуже багато броні з 20 броні дає з лівінермору. Та ні, такими темпами, знаєш, 20-й рівень Трента нічого тут не змінить. Ну, глобально, так. Або до 20-го. Якщо Трент доживає до 20-го рівня, у Ліквід все погано. Але задум Ліквід в тому, щоб ніхто не дожив до 20-го рівня, може там, окрім Медузи, якраз. Так їх все влаштовує, вони можуть зараз грати дві лінії. Бот все одно важко дефати, це має робити лікан Медуза. Бо 22-го. Мені здається, чи там ЦМ-ка натиснула на смок, от на, вона, оцю, на краєчку прям. Так, там було. Ну, це все одно ліквідах. Смок не дуже небезпечний, тому що там нікого немає у трійці. Там є варт у Radiant, але там просто нікого немає. Ну, ліквіди щось зрозуміли, їзнули смок самі. Контрсмок, так. Бум іде першим, Зай його бачить і... Вийшов, але непоганий Сайленс, дурачо йде. Рендж Глімса, взагалі... Рендж Глімса, додж Мантою. Немає додж Мантою, і це мінус дурачо буде. Але може буде бійка якась? Підходять сюди герої за Radiant, Трент тут теж. Боляче Дузі, боксі можуть вбити, боксі все ще живий, Селері теж вбивають, а ЦМ-ка теж помирає, а Ейс виходить, це жахлива бійка, повертають лікана, ще й є тут кінетик, тому дуже важко щось буде вигадати, Ейс виходить. І тут замакшений стан. Ну він вже, мабуть, і так був би замакшений. Так, то так Вейса кінчився шип-шифт, і можна бігти далі, а там... Ага, є БКБ, але є баш. Є баш. Баш, ясно. Ну, от в нього, от, будь ласка, за 150 тисяч шардів, або ефект, або фірскіт баш на ландроїді. Бачимо, що вибрав Ласовер Палайнен. Прикол в тому, що з економічної точки зору майже нічого не змінюється постійно. Тому що у Дузи і у Лікана неадекватно багато, а у Мікі нічого немає все ще, так? У нього з'явиться зараз блінк. Але як грати? Ну, чим грати? Гладіатором з рахунком 15-4 не дуже зрозуміло. Матумба просто величезний. Так, знову, і є ще куди жорсткішим становитися Матумбі. Ну, от на ньому десь порядка 8 бафів висить, 8-9 бафів на самоні. Коли от вони всі поряд. А, стоп, це ще Зая не було спрес за атаком, тобто ще більше. Ну там немає банально демеджа. Мені раніше дуже подобалась мета, коли офлейнер купляв всі можливі бафи. Типу Владмірси, пайпи, це було прикольно. Це більше, так скажемо. Хто не купив, той програв. Це була класна штука. В доті, на жаль, ці відсотки не дуже якимось рахуються. Не так, як в умовному якомусь там. Ну, я завжди порівнюю з Вовом. Чи там з Лоло, ой, не з Лолом, а з... як його, з лінейджем, де люди просто можуть місяць сидіти гріндити, щоб там плюс 1% йому дало, бо там плюс 1%, все, я там на арену вийшов, того зарізав, того вбив, там, ну, просто убивця. А тут люди, Владмір,
куплю догонку. Мені, знаєш, мені здається, що просто мета офлейнерів, вона змінилася, але вона ще тоді була нерізноманітна, і мені не подобалося, коли ти на Легіонці, ти просто купуєш Solar Pipe, і просто ти бот, який тисне дві кнопки у будь-якому тімфайті. Але і зараз мета офлейнерів теж, так? Це якийсь проміжний айтем майже завжди, і далі БКБ, і блін. Оце у тебе, ну, 80% офлейнерів, зараз можна збирати такий білд, і ти не помилишся. Там Легіонка, Тайд, ну Тайд, мабуть, без БКБ, так? Але там якийсь Сендкінг, якийсь Марс, ну багато чого можна так збирати. Напад на Ейса, дуель є, Ейсу дуже боляче, не вийти, не вийти, і це буде плюс дуель. 50 шкоди вже. Це якщо, ну в нього армору мало, він купив, хоча... Він купив все нормально, йому ще кірасу треба. Бо в нього 14 армору для лондруїда з цим, з дезолятором, це так, смішне. Ну що, дивимося, як ліквіди заходять на мід. І поки те, що я бачу, мені подобається, я думаю, ліквідам теж. Ой, сорі, камера живе інколи своїм життям. Гліф юзнули, але... Ну... Непоганий додж. Оце була реакція від дурачо, чи дивно, що і до цього не було. Там є ще один... Реакція на стан була, як реагувати на відсутність бараків на міду і на боті, поки не ясно. Незрозуміло взагалі. Ти знаєш, от я так можу сказати, я не бачив настільки сильної команди в Європі, як гладіатори, до цього, так? Які настільки безідейно, абсолютно програють четверту мапу поспіль поки що. Ну просто нічого в них не вдається. Кожної гри там по ну менше ніж 10 кілів приблизно, і ніякої гри немає, просто їх б'ють, а вони вмирають. Навіть от ми дивилися серію OG, ну навіть OG так жахливо не виглядали. Якось, ну ні, на другій мапі виглядали. Ну на другій, ну на першій все одно якось в них там було щось, якесь намагання. Ага, тут заревілили, я так розумію, смоук. Там трошки дивний глімс по медузі був. Ага. Вони нема. О, дурачо, знов реакція на манту, і стан є, розбігаються ліквіди, все одно немає. Матумба зайшов в спину, він... Так, і тут ведмідь є, і стріляють по Свену, Свен терпить все це, дурачо, багато шкоди видає, багато шкоди, і там не буде ще одного ведмідя, тому треба виходити тепер ліквід. Все, 45 секунд треба чекати, і просто кожний сам за себе. Боксі ще живе, в нього ще, в принципі, сет-кік, я можу юзнути, Легіонка, а там лівий армор висить від Трента, і пішов Солар по паку, ЛК. Майже вийшло, Зая. Так, і Зай помре, так? Да? Да, Зай помре, його туди йдя. 20 секунд до Рошана, і, до речі, оця бійка, ну, мені здається, що все ж таки, Ліквід треба було просто розбігатися, я не зрозумів взагалі Матумбу, який... У нього ж не було ведмедя все ще. Да. Він все ще 15 секунд треба чекати. Селері. Тобто у тебе вбивають ведмедя, і гладіатори це бачили, вони це розуміють. Чекай, за 4 секунди Селері вийшов з розпіта. Ну, вони навіть якщо зараз будуть заходити туди, мені здається, що не можна, тому що 10 секунд залишається. Але 30 ДЛК. Хоча вони забирали Т2. Ну, ЛК може байнутися. Ні, дивись, ще 5 секунд треба буде дізраптору, щоб забрати пост. ЛК байнутись не може, бо бая немає. Ну, я маю на увазі, що вони ж не знають, що вона не може байнутися. Так ні, вони вб'ють під ліканом, під кріпами, під бафами. Медуза там під нормально. Мікі вже майже тут. Інсейнія майже тут. Є Сентрі. Боксі буде влітати з цього? Вирішили віддавати. Слухай, ну... Тільки я сказав, що у гладіаторів все безідейно і погано, як у них все стало дуже добре. Тому кажи так частіше, можливо, вони камбек. Можливо. Ну, якось, знаєш, от той момент у трійці для дурачів все змінив, тому що він якось почав натискати на манту дуже швиденько і взагалі позицію добре обирати. Так. Ага, щось там залагало. Окей. Ну що, в принципі, давайте подумаємо, що це дає. Аегіс є, а там був тільки Аегіс, так? Шарда. А ні, Медуза ще й шард. Шард є. Медуза з'їла, ну, шард. Це багато дає, тому що це виграна бійка. Це зупинений пуш по топу, тому що вони могли б зараз забирати Аегіс просто з лондруїдом і йти на третю сторону і розводити якось там з ведмедем. Але, ну, тримаються гладіатори, і взагалі, якщо подивитися зараз, а ну-ка, що каже Дота? 77% на ліквід? Блін, цікаво. І вони натискають на смоук. Якщо вони цю бійку зараз програють якось, буде дуже погано.
Не знаю, шарт на медузі, я ще так глянув, виглядає класно. Там багато таргет-кнопок, там якийсь глімп на лонг-рендж. Ну, це має бути. Підчепила лікана, лікан, БКБ натискає, виходить поки що. А тут дурач'йо сам, але в нього ж є Єгіс і... А що? А на що розраховували Ліквід і що трапилося? І знов втрачають ведмені, намагається бокс його врятувати. І ще 60 секунд. Тут вже 3 хвилини просто. Mm-hmm. А Матумба грає без ведмедя. Боксі. Єдине, що їм допомагає, це кріпи на базі у гладіаторів. Ну, боксі тут повиграє, до речі, непогано часу. У боксі ще далі. Дуже гарний ребаунд. Боксі в ліс. Солар встигнув на нього повісити селері. Біжить верба в ліс і... Ізі. Ну, трошки виграв часу. Непогано. Я не розумію рішення Ліквід взагалі от останні 3 хвилини. Я теж. Я думав, там зараз Зай теж помре. Зай застрибнув сюди в дерево, де в нього взагалі не було толком ніякого віжену. Я думав, що зараз там медуза почне його бити, але я так розумію, він не зайвейде в стан, бо його застануло на медузі. Хоча ніби манта непогано спрацювала. А що це йому летить? О, так в медузи доїдало. Почекай. Почекай. Хотів я сказати... 4 айтеми в дурачо, ну, Нетворс... Чому гладіатори не програвали так багато? Тому що дурачо увесь цей час, не дивлячись на те, що рахунок 0-3-3, фармив він багато. Угу. І в нього майже 20-й рівень вже є. Тому... Він не знає, чи, типу, як ти... Ну, я не експерт. Ну, є в мене там 1000 рейтингу. Чому він не хоче аганіму на медузі? Ніби ж проти 4 мілі героїв. О, ну, проти... Да, 4. Виглядає... Ну, шарт тут прям суперово класний. Багато цих. Хоча, можливо, фляй теж непоганий. Мені здається, що кори, знаєш, просто збирають собі ДПС і оці всі приколи з аганімів лише якщо це дуже жорстко і метово. Я не бачив взагалі на дузі, щоб хтось збирав, ну... А це ситуативно. Щоб, ну, звісно, але там 90% випадків це медуза, там аганім збирає собі або з Рошана, або там вже в лейтгеймі, або, ну, або там якась прямо дуже гра, де підходить це рішення. Угу. Ну, у нього ухилені 16%, от він взяв, що там, сорочку, і він фляй робить, але Матумба запредиктив цю штуку, і він вже робить МКБ, щоб Сумон не промахувався. Ну, в будь-якому випадку в Матумба ще 6 слотів є. Для цікаво, розвитку. Що Вікі все ж таки вирішив, що не буде він тут... Так, а чого? Ну, так це насправді... Ні, з однієї сторони, так. Да? Але з іншої ні. Ну, в тому плані, що дивись, от він купить БКБ, і в БКБ, якщо там вони закатять медузу Стонгейс, він може дати демедж? Да, не такий, як оце доїдалось, в нього там Сільвер, Сейбер, там ще якась така біда. Але, в принципі... Ну, коли вже у Дузи буде додж з фляє, то я тут думаю, да. Що там взагалі буде ноль шкоди. Ну, вб'є Трента, вже буде благо. Може бути, може. Так, ну, ми ж бачили, що тут навіть Лего, у якої і так, там і армлет, і 50 шкоди додаткової є з дуелі, все ще не може вбити пака, тому що там багато бафів, солар, тренд, тому це все працює. Ну що, вони за Егісом просто бігають, качаються. В принципі... Сорі. В принципі, теж непоганий розмін, так-то. А Егіс на фарм, на якісь там товара. Вон тут Т2 пушать, в принципі, теж нормально. Ну і поки закінчиться Егіс, в нього, грубо кажучи, в цей слот буде фляй. Ну... Так ні, тут гладіаторам взагалі не треба було там, знаєш, щось забирати за цей Єгіс. Да-да-да. Вони не віддали його Лондруїду. Свен. ЮДС використав. А що він на Свені робить? Він байтить на себе. Тут є поряд Легіонка. Свен все ще живий, в рейспект. А там в топі, в топі, в топі. Вперед, дає стан ще один. Гладіатори намагаються повернутися. Глімсон. Мінус кліп вже. Медузу глімсанули на базу, вона за Єгісом, вона в статіку. Так. І а чи вистачить шкоди її тут вбити? Ось питання. Там-то лондроїда мають вбити. Це, хоча, там же мінус СМ-ка, баю немає, боксів вбили. Друїд стоїть просто, б'ється проти 3 героїв. Матумба, там може Трента вбити. Трента пріоритетно, тому що Солар, мінус Трент. Ще, це другий ведмедь, тому Матумби більше нічого немає. А там Медузу, тепер повертаємося до Медузу. Медузу 3 мучать, Зай там непоганий бодіблок дає, Міків без демеджа. Там Лівін Армор під'їхав від Трента, який викупився заради цього лише. Але, 6 секунд, речі, 6 секунд, вони рахують, 6 секунд, 6 секунд, 6 секунд, 6 секунд, 6 секунд. Один. Там мають бити. І дуель! Ай, що? Зай! Зай! Зай.
Оце. Він щось психанув? Ні, він знають, що... одна секунда, і він зашвидко натиснув дуель, і вона встигла померти. Він добив її дуелькою. Бачиш, 80 демеджа. І тепер ситуація така, що друїда не буде ще 50 секунд, а потім ще не буде ведмедя ще 15 секунд. Лол. Окей, дивимося. Ну це насправді шанс. Медузу їм важко вбивати, але друїда немає. В нього, блін, майже 4,5 тисячі хп, якщо рахувати ще ману. Чи варто йти в Т4? Чи варто йти в Т4? Здається, що ні. Так, алебарда. Є алебарда все, що так. Час виграють. Час виграють. У Трента не буде баю. У ЦМ-ки бай вже з'явився. У Дузи бай теж є. Так там Сумона ще не буде. Вони хочуть зламати топ, лінія, яка в них жива. Непогано. Як же вони дебафають Дузу? Повертають її постійно, алебарда кидають. Койл. Ну, цей койл, мені здається, що не дуже крутий. Там ще і Лега цепляє, чіпляє тут пака, але Зай може просто померти за це. І друїд з'являється, але ж немає ведмедя. Все, ще 15 секунд. А Зай чомусь без байбеку вирішив це зробити. Ой, йому ще й 1000 золота. Щось ліквіди поплили. І... Блін, ти знаєш? Я пам'ятаю, що було в матчі проти Goon Squad. Було це... абсолютно те саме. Абсолютно, вони втратили якось гру, розуміння, що відбувається всередині другої мапи. Повертають Дузу, а що робити з нею? Ну це так чисто, грається з нею. Я не розумію, чому він на Зайві стрибнув, якщо Лондрій тресався, а мід в них вже падає. Вже впав. І для чого? Ну, щоб що? Що він хотів цим сказати? Плюс в нього не... якби ще в нього був байбек, я б зрозумів. Типу, він байбекається під респ Лондроїда, вони нападають в топі, якийсь файт. Ой, ну насправді один момент, одна секунда, якби вони вбили Медузу оце відразу по закінченню Егіса, було б все супер чудово. Так це зрозуміло, тут просто, знаєш, питання в тому, що можна зрозуміти, наприклад, коли це було там, якщо або ти помираєш, або ти натискаєш і ой, пів секунди там, так? А тут ситуація, Медуза в іншому боці від всієї команди, ніхто їй не допоможе, просто зачекай, щоб бути впевненим. От коли він зникне взагалі з інвентарю в неї, тоді вбивай. І це перше. А потім, ну, ця дуель теж абсолютно зайва, тому що вони могли побитися на своїй базі і щось досягти там. Ну, зараз у гладіаторів є майже у всіх баї, у Ліквід лише... У Марсі? Лікана і Марсі. Мінус Марс. А, є спецер Лекс, окей. Я тобі так скажу. Там в Трента 20-й скоро. Тут вже в Тренті проблема. То не, яке скоро? 15-й мокий ще. Ну, чого ти? Не ображаю. Він нього скоро буде. Ти він, ну, бігає стареньке дерево, що ж він не може швидко лотати експо. Все буде. Блін, оце зараз буде типова гра з Ліквід, де вони нафакапили, вибачте, і вона буде ще 20-25 хвилин. Так. Хоча вони зашвидко втратили дві сторони, тому може і не буде такого. Боксі стрибає вперед, є манта, є статік. Всі йдуть на Дузу, і дуелі Дей будуть вбивати, мінус Медуза. Ейсу треба вже бігти звідси, і немає баю. Баю, де ж твій бай, дурачьо? А що робити зараз, якщо на третю сторону швидко йти? Ну, нічого не робити, зараз будуть вбивати... Трент без баю теж, і тут мінус пак буде, мінус пак. У пака є бай. Ну, ніби всі відходять. Там класний ульт Трента вийшов, трошки рандомно, під глімз із Раптора. Я, чесно кажучи, думав, що це Медузу вбили, що Інсенія продав глімер. От, і купив аганім, але в нього навіть аганіму не було. Ну, що сказати, самовпевнено. Та просто пішли без Егісу. Померли. Кінець. Все. Це само собою, але дуже самовпевнено. Типу, оце Медуза стоїть, і вони такі, та, вони її не вб'ють, ай боже, а що? А, апнув барабани на лікані, але не купив кірасу. Ну, я... Слухай, а вони можуть просто піти зараз кріпами, які по міду, і зробити мегакріпів? Там є тренд, який працює, є гліф, але 30 секунд ще. І битися без Дузи дуже важко. Ну, лікан, просто напевно, міг бути вже в боті якось. Гліф! Є гліф. Ну, це так, вони відтягують цих 5 секунд. І там буде два ведмеді ще, і це мега кріпи. Ну, треба бійку починати зараз, але це неможливо. Там такі шматки. Ну, вони хочуть, Медуза шов кікбає. Ну, якщо це не рапіра, то ми можемо це далі не дивитися. Бо, можливо, з рапіркою... Я взагалі не бачив, щоб хтось у відчайдушних іграх зараз намагався збирати рапіру, ти знаєш? Ні, я до речі, мені супер не сподобалось те, що з рапіри прибрали True Strike, да? І от
раніше, коли її брали, от для Трострайку, і це хоча б гра була, знаєш, така трошки, ну, спайсі більше, якщо так можна сказати. Було цікавіше її дивитися, є якийсь елемент такої нервозності, що вона може випасти і так далі. Якось було цікавіше грати. А оцей Трострайк прибрали, і всі такі, ну, сміттяни. 8 секунд, зачекають чи не зачекають? Вони не бачать Рошана, вони виходять, а там мега-кріпи. І це, от якщо б вони зайшли на 5 секунд пізніше, то можливо ще якось. Важко уявити, як проти Лондруїда виграти гру, у якого є аганім вже. І зараз почнеться. Зараз почнеться екшен від ведмедя. Пам-пам-пам. Там же просто кріпи вийшли мужицькі оці класні, які вже он на, на боті. От, блін, знаєш, з одного боку у нас грають там дві топ-3 команди Європи, так? Ну, може, топ-4. А з іншого боку, ну, просто от ця карта, це серія неймовірних помилок. Угу. Я навіть не знаю, як інакше і сказати ще, так? І Ліквід починають. Пак зробив ТП в топ. Пака не буде ще тут секунд 15. Матумба має встигнути. І там аганім. Там аганім, який можна віддати кому тут? Лол. Так, а я може, навіть дизраптором? Не знаю. Дизраптором, мабуть. Дизраптор купив свій. А, вже купив? Та-та. Ніфіга собі. Ну, Свену, напевно. Ну, в Легіонки ж взагалі ні про що. В Марсі супорт їй не треба. А що, це зараз, до речі, просто забирає собі Аєгіс, так? Я правильно розумію? Чи ні? Чи ні? Чи так? Тут намагається хто кого, стриває вперед Міхі, Бум забирає собі Аєгіс, але Дуза без баю, Дузу треба вбити і все буде зроблено. Ліквід намагається вбити Медузу, мінус Медуза, 85 секунд без неї. Пак, його треба вбити два рази. Там збоку якось Ейс грає, ну схоже на те, що це все, тому що без Дузи і без героїв, як захищати, там мега-кріпи з трьох сторін заходять вже, і... Та, Селері стрен... теж помирає. Так, це Good Game 2-0, Liquid виграють цю серію, баїв не буде. Ну от як так, як немає у Дурачо зараз баїв? Ну а де йому його взяти, він нічого не купив? І він ні на що не потратив гроші, і ні на що не фармив. Трон падає, GG. Ну, це, знаєш, це питання, те, що програло гру гладіаторам, це рішення, коли вони вбили дві сторони, іти на третю, коли просто могли почекати Рошана, і там прийняти бійку за ванпостом, з зіром своїм, і просто знищити Ліквід без шансів абсолютно.